10 серпня 1907-й померла українська письменниця Марко Вовчок, справжнє ім'я якої – Марія Вілінська. Вона народилася у 1833-му у дворянській родині українсько-польського походження. Збирала і вивчала український фольклор, писала художні твори, які вперше вийшли друком у 1857-му в Петербурзі під назвою «Народні оповідання». Перебуваючи за кордоном, переклала російською мовою романи Жюль Верна, казки Андерсена, праці Дарвіна та Брема. Творчий доробок Вовчок високо оцінили представники демократичного напряму в літературі, відзначили його реалістичний характер та соціальне спрямування. 1918-й. У Києві за вбивство генерала-фельдмаршала Германа фон Ейгорна страчено бойовика Бориса Донського. Він входив до бойової організації партії лівих есерів, виконуючи завдання інтернаціонального терору в Києві. І 30 липня кинув бомбу в фон Ейгорна. Донський був відразу затриманий, повідомив своє ім'я, партійну приналежність і заявив, що свідомо виконав рішення про, цитую, «смертний вирок Ейгорну за те, що він, будучи начальником німецьких військових сил, задушив революцію в Україні, сприяв обранню гетьмана і відібрав у селян землю». Кінець цитати. За вироком військово-польового суду Борис Донський був засуджений до смертної кари і публічно страчений. 1995-й. На чемпіонаті світу в шведському Гетеборзі українка Інеса Кравець встановила світовий рекорд у потрійному стрибку – 15 метрів 50 сантиметрів. Цей результат й досі залишається недосяжним. Так далеко стрибнути більше не змогла й сама Кравець. У 1996 році вона виграла Олімпійські ігри з результатом 15,33. У світі взагалі небагато спортсменок, що змогли подолати позначку у 15 метрів. Найближче до рекорду українки підібралася француженка Франсуаза Мбанго-Етон, яка виграла Олімпіаду 2008 з результатом 15 метрів 39 сантиметрів. 2012-й. Набув чинності закон про засади державної мовної політики, більш відомий як закон Ківалова-Колесниченка. Адже саме ці народні депутати внесли його на обговорення у Раду за півроку до того. Документ визнавав українську мову єдиною державною, але суттєво розширював використання регіональних мов, якщо кількість їхніх носіїв в регіоні перевищувала 10%. Закон одразу став скандальним і розцінювався у суспільстві як антиукраїнський. У 2014 році Верховна Рада скасувала закон Колесніченка-Ківалова, але остаточно він втратив чинність лише у лютому 2018-го, коли Конституційний суд визнав його неконституційним.